Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посреди нас. Нині праздник великомученика Димитрія Солунського. В началі IV віка приніс подвиг сей великий святий. У той час, коли Максиміан, імператор, розкладав своїх губернаторів, як обично, глава держав розкладає всіх губернаторів і дає кожному указ, Максиміан, ізбравши після смерті отця Димитрієвого, самого Димитрія, назначив його правителем не лише города Фесалоники, по-слав'янськи Солунь, но й цілої тієї території, провінції. Практично він був не лише мер города, но й губернатор в одному лицьові. Але було одне чудне діло. У старого глави губернатора була тайна дома церкви, і де молилися, причащалися, сповідалися. Правда, лише невеликий круг людей то знало. І Димитрій був хрещений, сповідався, причащався в домові церкви. Ну от коли його назначив імператор римський губернатором, то наказав йому, перше, охороняти границю від варварів. До речі, варвари малися в виду наші предки слав'яни колись. Ну і друге, присікати кожного, хто буде християнин, буде признавати за Бога розп'ятого, убивати. Удивительно, що во время Совєтського Союзу керівники районів діставали ту же команду. Присікати християн, помагати сектантам, присікати православну церкву. Прийшло в наші часи, не з 21 вік, увы, кожен начальник регіону дістає щось подобне. Усім все православних присікати. З одного боку нам обідно, чому нас присікати? А з другого боку, о Боже, яка слава Божия! Этот мир своє не любить, якщо б воно було не його. Цей мир ненавидить Христа, а значить церкву ненавидить. А якщо якась секта, якась унія сьогосвітня, лише нека формальна релігія, добра, всі її люблять, хвалять, така національна, аж до неба і під хмари, а вона не благодатна. Просто формальна община, котрі не є благодаті Божої. Чому ми говоримо на цю тему так серйозно? А тому, що нині друга половина праздника називається «Воспоминання великого страшного землетрясення у Константинополі у 740 році». У той період, коли Константинополь боровся з іконами і появлялися различні секти, Бог потряс греками. Так ними потряс, що вони навіть запустили праздник. А де його покласти? Та у Димитрію праздник. Бо саме з Димитрієм зв'язано іменно за що Бог трясе людьми і державу. За то, що губернатори получають приказ присікати православ'я. Хочеш, не хочеш, в релігію в школу не пущати, но можеш пустити туди, що? А от Хеллоуін може в школу пустити, вчительки надівають маски дітям на голови. Що це? Це то же самое, просто в різних формах. Этот мир ненавидить Христа. А тому і донині глави регіонів будуть діставати, крім віддільних наказів, і ще й присікати православних, їх будуть бити, не замічати, судді ніч не видять, прокурори ніч не чують, ніхто ніч не видить. Ну що ж, однако Бог приходить із тим, що прийшов в Константинополь у 740 році. Потряс греками. Плакали, тряслися, все, земля йшла.
О, кілька раз Бог потряс многими народами за їх безбожие. О, якщо б, на нашу думку, Австро-Мадярська імперія не була б така антиправославна, що формально по закону можна було і Австро-Венгрії бути православними. Сьогодні у нас служить з нами священник з Венгрії, отець Кирил. Він служив і в Будапешті, і в Мішкольці тепер він возглавляє общину. В Мішкольці будувалася церква, а тут Австро-Венгрія у нас на Карпатській Русі організувала страшні гонення. Страшні гонення за що? Русини посміли вийти з унії. Ніхто не смів. По закону можна було бумажку формальну, виходжу і йду собі до православних. А реально поплатилися наші люди судовими процесами. Десь 600 активістів пропустили через различні прокурорські гонення. Із тих 600 людей 96 или 94 людей лишили на мармошцевський процес. Удивительно, що і в нас були такі случаї в наші дні, коли судили одного чоловіка, і 600 людей визивали на допити, потім одного судили. Удивительно, що повторяється, не є змінення, но це видять тільки люди, знаючи історію. Но якщо чоловік слабенький, безпомощний, крім телевізора і газети, він не має свого мнення, такі люди ніколи не будуть бачити, що відбувається. А іменно задача завжди була вопрос, що відбувається. І ти маєш дати відповідь, що. А якщо нами трясе, казали греки, та щось ми недобре робимо. Після того землетрясення многі греки вже не совершали гонення на іконопочитання. Коли розвалилася Австро-Мадярська імперія, то многі казали, один із гріхів Австро-Венгерської імперії – боротьба із православ'ям, в якої перейшли, або хотіли мирно перейти, без всякої війни, наші предки русини. Розвалилася. Хоча Австро-Мадярська імперія була інтересна імперія. Мало хто знає, що, наприклад, ми входили в цю імперію, то від Карпат до Адріатичного моря була наша держава. Не треба було ніяких документів, щоб по всій Європі їздити. В принципі, і греки ще тоді не мали особливих вимог на границі, і наші предки легше йшли на Грецію, на Афон. На днях совершилася в Ужгороді міжнародна конференція Афон і зв'язки Афона із Закарпаттям. І удивительно, здавна вже многі люди і монахи називали наше Закарпаття як часть історичної Карпатської Руси малим Афоном. Малий Афон, бо то великий там, у Греції, а той малий. На Афоні 20 монастирів, котрі кожен день моляться. У нашому краю вже 34 монастирі, не враховуючи невеликі монашеські скити. Значить, це і наші гори, і там гори. І до нашого моря рядом не маємо, хоча маємо солене Солотвино. І так Бог дарує нам увидіти, що і ми з вами маємо місію мати то, що займає місію Афон – сохраняти православ'я. І коли Австро-Венгрія розпалася, непогана була імперія, але мала свою проблему. Вона була антиправославна. Создався Совєтський Союз, донині його хвалять. Такий великий, славний був, безплатна учоба, безплатна медицина. Добре, щось можна було жити, нікому не дали вмерти. Ну і одна була проблема. Це була безбожна імперія. Один монах, котрий пішов з Афона на Закарпаття, так не відходили від нього кагебісти, не міг ні з ким говорити, лише з прямими родичами, не давали ніч контакту. Це було удивительно противно. Но самое страшное, імперія виділяла мільярди доларів на підготовку пропагандистів безбожия атеїзму,
приліпили до вищої освіти научний атеїзм. І в результаті все общество, або, по крайній мірі, більша частина, так отупіли до релігії, що колись розвалив Совєтський Союз за своє безбожіє і антиправослав'я, маса людей донині з того тлума ще не вийшли. Маса великих учених в Ужгородському університеті, в контакті з ними вижу, що ще вчорашні совєтські атеїсти. Щося стало, а потім приходив, ударили громи, землетрясіння, розпалася Австро-Венгерська імперія, громи вдарили, розпалася імперія Совєтського Союзу. Значить, этот мир завжди буде пам'ятати Димитріївський праздник і землетрясіння. Може бути, Бог потрясти людей не лише землетрясінням, потрясти може тим, що з держави пішло 10 мільйонів на заробітки. О, це трясіння. Це велике землетрясіння, бо кожен третій, кожен четвертий покинув рідну землю. Значить, щось недобре. І вдруг ми видимо, чому недобре? Знову б'ють православних. Вернемося к Дмитрієві. В нього кар'єра. Молодий, інтересний, красивий, накачаний спортсмен, воїн. У нього перспектива була бути з того ж Максиміана замінити на імператорському троні. А він, на погляд сучасних простих людей, не використав таку можливість, як його назначили проконсулом, буквально мером і губернатором, а він приходить і об'являє в Фесалоніках: люди, я християнин, і хто хоче бути християнином, сьогодні нікого карати не буду. Хоча мав приказ карати. Маса людей лікували, ведь много тайних християн було. Спомнім, як при Совєтському Союзі було. Маса людей лікувала, коли можна було, лише маленько прийшло у 85-му році маленьке потепління, кілька людей починали свободніше молитися. Впрочем, а кілька людей тайно молилися, скільки людей крестили діти свої на 3-му, 5-му селі. До сих пор ніхто не писав у книжку, бо де було записано в книжку Крестини, нараз КГБ кликало. Разве є різниця між часом Дмитрія і Совєтським Союзом? Не було. Тому що сатана, котрий діяв через злих людей, один і тот же, що при Дмитрієві, тот, що розпинав Христа, тот, що діє і нині, ім'я йому диявол, противник Божий, сатана. Як поступали православні християни? Перший признак – не боялися смерті. Не боялися. Просто не боялися, бо вони знали, що смерть – це переход у життя вічне. На научній конференції, котра була, споминалися наші чудесні русини, котрі спасли Афон, або точніше на Афоні, великий наш Пантелеймонов монастир. У 1970-х роках монастир так опустів, що греки вже потирали руки, що заберуть собі тот монастир руський. Точно так забрали Андріївський скит, такий файний великий монастир. Тепер він греки його забрали і не вертають. Но там було опустошення, нікого більше не було. І що ви думаєте, в 1971 році постягалися у тот монастир наші русини. Із 19 монахів, котрі там зібралися, 11 було наших хлопців. Один із них, Гавриїл Легач, був ізбраний ігуменом монастиря, а значить, уже не можна було забрати монастир. Є ігумен, є монахи, другий знаменитий послідовник Христов, отець Авакум Вакаров, то тот само він організував, що він був дипломатом. Він моментально став членом кінота священного, собрання, буквально парламента Афонського. Все, раз уже представник від монастиря є, вже не може закривати монастир. Третій там був ще один, отець Даниїл Цубера. Наші хлопці, то такий був хазяйственний, що на день заміняв 10 робочих. Вони сохранили монастир. Деколи не було що їсти, але вони
служили кожен день, трудилися, і до них підтягнулися ще наші другі. До речі, виступає на конференції, я сказав, для нас Афон такий, як наша родина, тому що один із монахів там у тому був і по фамілії Чулей, із родини моєї матушки Анни по лінії мами. А другий монах був Шутко по родині нашого покойного архімандрита Іова, теж отця матушки. Значить, це були наші люди, але що вони зробили? В той тяжкий час, коли вже нікого не було, Совєтський Союз не пущав на Афон нових монахів, заблокував. Зато потряс ним Бог і розпався. Славний, безплатна учоба, медицина, а все добре було, а безбожний був і пострадав. Люба держава, котра піднімає руку проти православ'я і чекає землетрясення. Недавно ми собі представили таку картину, що якщо б і в Ужгороді, коли уже після розпаду Совєтського Союзу ми з вами, община, тоді не стали на захист православ'я, не було в Ужгороді воспоминання про православ'я. Но откуда в наших людей була така велика віра, коли вони бачили, що і нова власть була проти православних. Знаменитий мер тоді був перший, демократичний, но такий був ворог церкви, що він підняв проти церкви голос і виставив з допомогою спецслужб православних на вулицю. Но ми на вулиці не дали і другим церквам, і требували построєння нового собора. Но ми можемо споминати тих людей, які сугубим постом і молитвою відстоювали віру. Це були прості наші жони, но я добре бачив кожну з них душу, коли вони з молитвою перед міською радою у палатках молилися. Вони лише пили, ми їм давали лише пити водичку, і так і ми капали їм маленько із тих восточних фруктів, маленьку капали ми, бо хоч якісь мали. Що ви думаєте? Перші 3 дні наші сестри мало крутилися, а на 5-й день личко почервоніло. Уже на 20-й день і не хотіли закидати пост. Настільки пост і молитва міняє чоловіка. Іменно їх молитви зломили ото, що планували лишити Ужгород православ'я. Нині же споминає тих подвижників під собором. Кожного помню кілька раз, і греко-католики їх побили там під собором. Споминав, як одна сестра вже покійна витирала кров із носа, казала, не сержуся, наоборот, навіть радуюся, що я за віру дістала удар. Кстати, від жінки, там така була Ката. Но важно, ми не маємо обіди, ми добре знаємо, тут світ не любить православ'я, а ми ізбрали то, що мир не любить. Но ми завжди кажемо мірові, Господи, просвітися, видиш, яка історія. При Димитрієві був указ бити християн, а він оказався добрим, вірним Господу і тисячі людей привів до Христа, сам пострадав. Мало того, його помічник Нестор, будучи невеликої сили воїн, теж подобний, але один із них, Лій, такий був язичник, що метав християн православних із Великого помоста, а долю стояли воїни з списами, і живого чоловіка метали на списи, і чоловік помирав от нараз, коли повдав на списи. Так от цей малий воїн іменем Ісуса Христа, по благословенню Димитрія, вийшов, сразився із 2 рази сильнішим Лієм, ухопив його і вверх його, і Лієм захарчав, умертвився. Імператор тоді хоч міг подумати, но ні, ті ж гонителі церкви, обезумівши завжди були, повністю обезумівши. І нині маса людей, котрі ламлють православні храми, разве це не безуміє? Ну так, якщо ти маєш другу віру, побудуй собі. Нині любий храм в Ужгороді, точніше, люба хижа в Ужгороді, покладь на неї зверху хрест та й церков. Щося бити за церкву другу? Ти не тої віри, йди собі набік. І так
ми звертаємося знову до нашого праздника. Великомученик Дмитрій навчає нас не боятися. А землетрясення – це показник безбожникам. Запомніть, безбожники, кожного чоловіка, безбожника Бог потрясе. Ми споминаємо наших безбожників в нашому краю, котрі допомагали визволителям ламати крести. Ні родини, ні когось не встало, ні дітей, ні внуків. Ті люди, котрі залишилися вірні, і потомці, внуки, і правнуки, і всі моляться Богу. То ті города, села, то ті держави, то ті організації, котрі були безбожні, оказалися безпомочні, і Бог ними потряс. Молім Бога, щоб Господь молитвами нашими сохранив від землетрясення і нашу державу, бо доста нам вже потрясло нами, що 10 мільйонів вже мусили йти геть. Боже, сохрани наших людей, щоб тут вдома були, бо комусь треба рідну землю охороняти, молитися на ній. Просвіти, Господи, очі безумцям цього світа, противникам православ'я, котрі свідомо нарушають закон, свідомо, а не бояться, но не забувають, що одного такого чоловіка, безбожника, по отдельності сім'ю так потрясе, що будуть помнити вони, що значить сражатися із Богом. Божа Мати, благослови наших іменинників, котрі носять ім'я Дмитрій, щоб кожен був добрий християнин, щоб в цьому мірі був молитвенник і допомагав людям. А також молимо, щоб по Божій молитві і молитві Божої Матері Бог сохранив нашу державу під покровом Ія. І наш край, котрий донині малий Афон, держиться, щоб він теж не дрогнув ніколи в часи гонення, бо так поступаючи, і будемо подобні на Дмитрія, і Бог нас сохранить від землетрясення. Святий великомучениче Дмитріє Солунський, моли Бога за наших людей. Ти такий став любимий, тебе греки називають слав'янським святим, руським святим. Ми согласні, ми тебе приймаємо. Той час, коли назвали його Россо, і ще не було ні Київської Русі, абсолютно, то був ще 4-й лише вік, начало 4-го віка, а вже якийсь там був Россо, всі були Россо. Це були наші предки Тисодунайської долини. Значить, ми добре перейняли дух Дмитрія і нині держимося православ'я і молимося за нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, нашого владику митрополита Феодора і наше духовенство, котре нині держиться святої православної віри, бо так поступаючи, ми й тут на землі, похожі на Дмитрія, тут на землі, молитвами нашими Бог охороняє нас від землетрясення. Ну а у вічності разом зі святими і з великомучеником Дмитрієм зможемо і ми наслідувати світлоє, вожделенне Царство Божоє. Амінь.